Мої випускники сьогодні на дуже серйозних посадах в Україні. Де там віра, мова і армія. Не потрібно розшатувати. Готуйте молодших. Це ідіоти з душею, совістю, честю, там різні. Без прошлого нет будущего. Все повернеться на круги, як кажуть, своя. Хлопать по галіні ще не збираюсь. Є така професія батьківщину захищати. «Своя колія» з Альбертом Салтиковим. Субота о 16:00.